Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачну та ситу страву – картопельку з соковитою капустою та ніжним курячим м'яском. Отож, розпочинаємо! Спочатку ми замаринуємо курячі стегна. Я їх одразу помила, почистила і повідрізала все зайве. Сюди ж додаємо 2 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки майонезу, одна столова ложка сушеного гранульованого чеснику, одна столова ложка приправи для курки, одна чайна ложка з гіркою солодкої паприки, одна третя чорного меленого перцю та одна чайна ложечка солі без гірки. Сіль зараз кожного разу інша, тому орієнтуйтесь на свою. І тепер все ретельно вимішуємо. Робимо це руками. Кожне бедро повинно бути у приправках та в майонезі. Втираємо гарненько, так вони будуть смачніші. Накриваємо харчовою плівочкою і залишаємо в стороні, нехай вони маринуються, поки ми підготуємо інші інгредієнти. А взагалі можна маринувати їх і на ніч, вони будуть ще смачніші. Далі беремо картопельку, вона у мене невеличка, і розрізаємо на 4 частинки. Щоб швидше приготувалася. Якщо більша, можна на більше частинок розрізати. До картоплі вкидаємо одну невеличку морквину, покришену кубиками. У мене сьогодні домашня морожена. Вливаємо приблизно 2 столові ложки рослинної олії без запаху. Солимо за смаком та додаємо 1 столову ложку приправи для картоплі. І ретельно все перемішуємо. Переміщаємо в деко, в якому будемо все готувати. Далі нарізаємо білокачанну капусту. Приблизно по 1 см. Ось такі більші частинки можна розрізати на половину. Переміщаємо її в миску. Підсолюємо за смаком та додаємо 1 столову ложку італійських трав. Можете брати будь-які інші, які ви любите. Сюди ж додаємо рослинну олію. 5 столових ложок. Перемішуємо до однорідності і виложуємо в деко на картоплю. Поверх капусти виложуємо стегна. Страва вже дуже апетитно виглядає. Ми її накриваємо фольгою і ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину.
Минула одна година. Забираємо фольгу і ставимо в духовку ще на декілька хвилин, щоб підрумянила шкірочка. Напевно, найважче дочекатись ці декілька хвилин, доки вони минуть, адже аромат просто неперевершений, і я знаю, наскільки це смачно. Тому рекомендую вам обов'язково приготуватись і переконатись в цьому самостійно. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі!